Так звані візові закони українські депутати після невдалих спроб почали ухвалювати. Але осад у європейських колег залишився. Верховна Рада часів Петра Порошенка мало чим відрізняється від Ради часів Віктора Януковича. Розчаровані євродепутати. Депутати Верховної Ради просто не сприймають ці закони як необхідні кроки для лібералізації візового режиму. Вони досі вірять, що буде прийнято політичне рішення. Ні, це не так. Ми чекаємо на конкретні дії Верховної Ради. Ухвалення візових законів – це не тільки і не стільки можливість для українців їздити до Європи без віз. Це адаптація законодавства до європейських стандартів і правил, наголошують експерти. Якщо ви поглянете на Верховну Раду, стане зрозуміло, що багато депутатів блокують ці закони, що вони не хочуть створити механізми боротьби з корупцією, або не хочуть, щоб усі в Україні мали рівні права, зокрема і секс-меншини. Це означає, що вони не мислять відповідно до європейських цінностей. Тож на словах євроінтеграція, а коли до справ – саботаж. Перехід від пострадянської моделі держави до європейської може не лише сповільнитися, а й відкластися, попереджають у Брюсселі. І тоді Київ знову опиниться у сфері впливу Москви.